готові? Можливо. Ситуація напряжена. Орки лізуть в Бахмут, питаються проділити прорив. Ми їм цього не даємо. Ми приймаємо всі міри нашої піхоти безпеки. Потужно вражаємо ціль, попадаємо чітко і, дай Бог, думаю, переможемо. Церкву брати за орієнтівку, не по-християнськи. Цели ми зараз поражаємо, піхота наступає своїми групами, від 5 до 10 чоловік, наступлення йде, вони збираються в определеному місці, тобто проходять групами по 10 чоловік, збираються в групи 30 чоловік і потім починають штурмувати позиції. Ми цьому є препятствие. Все в цель, то будемо попадати чітко. Обидві установки повністю, наверное. Но это не точно.